Як говорив Арістотель, є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким. Але мої гості, вони інші. Віктор Дейнека, начальник територіального управління Державної судової адміністрації України в Львівській області. Народився у місті Львів. Закінчив Львівський національний університет імені Івана Франка, юридичний факультет. Керуючи юридичною консультацією, яка надавала послуги українським підприємствам та іноземним інвесторам. Адвокат. З березня 2011 року заступник начальника територіального управління Державної судової адміністрації України в Львівській області. Вітаю вас. Добрий вечір. Думаю, що це перший телеефір у вас. Перший. Ви доволі давно в судовій адміністрації, але ми ніколи вас не бачили на телеефірах. Чому так? Це пов'язано з вашою роботою? Ну, напевно, все-таки судова система десь тільки після революції почала виходити трошки і в ефіри, і ставати більш публічною. Судова гілка влади не така політична, як Верховна Рада, де депутати обираються, є більш політиками, президент, навіть Кабінет міністрів. Тому, напевно, так. Можливо, через це. Ну, напевно, тому я зараз вас запитаю таке питання, про що ви готові говорити в ефірі? Тобто, а яка тема є для вас табу? Ну, в принципі, я думаю, на будь-які теми. Можливо, сім'я, можливо, питання, коли задають особистої характеристики якихось конкретних суддів чи по якійсь конкретній справі, це буде просто, на моєї точки зору, некоректно. А інші, прошу, будь ласка. Ну, давайте тоді пройдемося по вас, якщо так говорити. Ви в минулому адвокат. Так. З 11-го року ви в системі судової адміністрації. Так. На посаді заступника. Як взагалі вам вдалося туди потрапити? Ну, бо тому, що позаочі говорили про те, що у вас були окремі люди, які лобіювали вас на цю посаду. Мені запропонувала керівник, яка на той час була призначена керівником судової адміністрації, запропонувала мені, тому що, напевно, все-таки ми колись займалися також адвокатською діяльністю, по роботі бачила мою роботу і запропонувала стати заступником. Я трошки думав, насправді, бо коли сказав, що мене палками на державну службу не заженуть, я дуже свободу люблю, але якось погодився і, в принципі, мені сподобалось. Ну, свобода – це така дуже характерна риса для адвокатів. Розумію вас дуже добре, бо сама адвокат. Чи не шкодуєте ви, що поміняли професію адвоката? Ні, ні. Немає бажання вас повернутися? Ну, можливо, це ж також не вічна робота і посада. Можливо, я повернусь в адвокатуру. Я в душі адвокатом залишаюсь, мені здається. Ну, дивно. Тобто в судових органах залишатися адвокатом доволі складно. Ну, тут суть не в занятті адвокатською діяльністю, а в самому якось відчутті адвокатури захищати людей, десь боротися за справедливість. Можливо, не знаю. Загострене почуття справедливості спрацьовує. Напевно, трошки все-таки є. Ну, якщо ми говоримо про почуття справедливості, то давайте відверто. Ваша галузь судова, судова реформа. Ваша думка, чи відбулася вона? Тому що для мене вона не відбулася, так само, як і реформа прокуратури. Ну, от якщо взяти з 11-го року, я в судовій адміністрації, в судовій системі, напевно, не було такого періоду, і не знаю, чи суди пам'ятають, коли вони не переживали реформи. І чи жили взагалі суди, працювали без судової реформи, в будь-якій формі. Чи відбулася реформа судова, яка відбулася після революції? Ну, багато змін було. Дійсно, як на мене, занадто великий об'єм роботи було покладено на от органи, які формували судову систему, на Вищу кваліфікаційну комісію, Вищу раду правосуддя. Хоча це, знову ж таки, судова адміністрація трошки у нас інша діяльність, але якщо в цілому говорити про судову систему, мені здається, що трошки забагато зробили це. Забагато змін? Забагато змін і забагато вимоги. Мені також здається, що це маніпулювання таким поняттям, як вимога суспільства, привела до того, що ми завантажили надзвичайну судову систему, кваліфікаційну комісію і Вищу раду правосуддя. Тому, але що... вимога суспільства насправді була всього лиш, аби судді приймали рішення згідно закону. Правильно, оце є вимога суспільства. Не було вимоги суспільства провести, перекваліфікувати усіх суддів. Тому що якщо б спочатку подумали, як це можна зробити, величезний об'єм суддів, більше 5 тисяч, якщо не помиляюсь, там майже і біля 8 тисяч суддів було спочатку. В
внаслідок цього перекваліфікації частина пішла. Ну, є в тому плюси і мінуси, тому що і хороші люди пішли, є такі, що дійсно добре, що пішли, і слава Богу, покинули судову систему. Але просто такий величезний об'єм роботи, перекваліфікація, формування Верховного суду, створення антикорупційного суду, просто об'єм настільки великий, що зреалізувати його за цих 5 років, все-таки мені здається, що недостатньо було. Тому ми маємо трошки на сьогоднішній день недобір в кадрах суддівських. Ну, недобір в кадрах це дуже легко сказано, тому що ми маємо приклад, ну, я до прикладу просто назву Жидач район, так? В суді немає на цей момент фактично жодного судді. Жодного немає. Всі справи передані по різних судах і реально, тобто нема кому просто вершити правосуддя. Так, тобто є. Люди фактично залишилися незахищеними в цій ситуації. Що робити? Ми чекаємо. Чекаємо чого? Призначення нових суддів. Є вже пройшли на сьогоднішній день, якщо говорити про Жидачівський суд, є троє кандидатів, які пройшли, але ті всі процедури, вони займуть час, вони знають, можливо, дай Бог, до кінця року стануть вони там тобто суддями і запрацюють. Тобто ми чекаємо указу президента? Ні, там ще і рішення Вищої кваліфікаційної комісії, Вищої ради правосуддя, аж тоді указ президента. Це дуже довгий, ну, це процес. Довгий процес. Це довгий процес, тобто люди далі залишаються в підвішеному стані. Так, насправді частково ця проблема вирішувалась, коли було оце поняття відрядження суддів, але знову ж таки для того, щоб суддю відрядити, його можна було відрядити тільки з того суду, де є повністю заповнені всі суди. Та тоді можна десь одного, тут навантаження трошки збільшиться, але віддадуть в той суд. А багато більше суддів насправді є, ну, недостатня кількість суддів, тому і не завжди є можливість відрядити якогось суддю. Ну, сподіваємося, що все-таки будуть призначені судді і запрацюють повноцінно, не відряджені, а повноцінно запрацюють. На Жидачі буде троє, то, в принципі, там було би добре. Щодо забезпечення суддів, проїхалася, скажімо, по багатьох судах і в нашій області, і, ну, в інших областях, так? Ну, відверто, в нас така доволі плачевна ситуація з самим укомплектуванням суду, з самою фінансовим забезпеченням судів, так? Тобто, ну, до прикладу, беремо, знову ж таки, Пустомитівський район, суд. Тобто, так, як мені розповідали, тобто, що судові адміністрації навіть не хотіли виділяти ділянку землі для того, щоб побудувати суд. Хоча, скажімо, в іншій області дороги нема до суду, а суд такий, ну, що львів'янам, ну, чесно, просто заздрісно. Чому така ситуація? Тобто, в нас немає якогось лобіювання, ну, скажімо так, фінансової частини для суддів. Ну, чому так відбувається? Ні, воно насправді, якщо знову ж таки порівняти, нехай там за 10 років чи хоча б за 5, змінити всі будівлі суддів, ну, це практично нереально і в короткий період часу. Ми потрошки робимо. Я коли прийшов працювати, наприклад, я об'їхав всі суди передивитися, ну, в якому стані, де є більша потреба, де менша. На той момент найстрашніші умови були в Самбірському суді, якщо ви там були до того, ну, гіршого суду, ніж Самбірський, я тоді не бачив. На сьогоднішній день все-таки це вже 13-го року вони зараз знаходяться в гарному приміщенні. Це, звичайно, на жаль, не нове, не новозбудоване під потреби суду, але реконструйована, гарна будівля, великі площі, достатньо і для працівників, для суддів, і для відвідувачів суду. Що стосується Пустоми, то ми вже завершуємо, от буквально, напевно, наступний тиждень вже буде з експертизи повністю проект. Ми будемо будувати там повністю нове приміщення, яке буде відповідати вже тим вимогам ДБНів. І, ну, я сподіваюся, що воно буде одне з найкращих в Україні, тому що буде суто під суд побудоване. Ви розумієте, тобто в нас на дворі який рік, 2019, а ми зараз говоримо тільки про побудову суду. Тобто, ну, нам нема реально, де нормально вершити правосуддя в окремих районах. Ну, ну, хіба це нормальна ситуація? Звичайно, що не нормальна. Ну, якщо, до прикладу, ви знаєте, ми ж займалися зараз об'єднанням судів, ну, в частині реформи було об'єднання судів. І коли оце об'єднання готувалося, я брав участь в конференції міжнародній, і мені дуже сподобалась тоді розповідь керівника, як в нас Вища рада правосуддя, там, якщо не помиляюсь, Вища рада магістрату Молдавії. І законом там прописано, створили з 46-15 суддів, і законом прописали, розтягнули цю реформу на 10 років з будівництвом суддів. Тобто держава зобов'язана комплексно. То так воно насправді дійсно правильно побудовано, будують будівлю, тоді ліквідовують ті деякі об'єднані суди, там, грубо кажучи, три ліквідували, всіх перевели в одну будівлю. Тоді на наступний рік виділяє бюджет наступне для наступного суду, будують і так далі. Тобто вони навіть розтягнули це на 10 років. Тому що при таких грубих розрахунках, якихось елементарних, якщо взяти кількість площі на одного суддю, там і так далі, це мільярди гривень. Тому і знову ж таки зробити проект, виділити земельну ділянку, одночасно всім зробити будівлі. Ну, це роки однозначно повинні бути. І, але
ну, на сьогоднішній день не найгірша ситуація. Ми постійно над тим працюємо, над покращенням судів. Просто не може бути так, що всі суди в один рік, наприклад, стануть в надзвичайно хороших умовах по будівлі, що стосується. Але якщо взяти забезпечення взагалі матеріально-технічне, в тому числі і техніка, папір і все решта, то, в принципі, в судовій системі далеко не найгірша ситуація. По комп'ютеризація в судах є, ну, практично забезпечені повністю. Ну, я, знаєте, готуючись до цієї програми, власне, я просто підняла в інтернеті, тобто будь-які повідомлення, які стосуються судової адміністрації, і, ну, найбільше, що побачила, це те, що судді скаржаться на незабезпечення. Грубо кажучи, немає, тобто, нормальної відео фіксації, так? Тобто немає, ну, багатьох речей, які потрібно також для роботи суду. І, власне, я так розумію, що скандал виник з керівництвом судової адміністрації через те, що судді звинувачують саме у цьому напрямку, що судова адміністрація, ну, не готова їх забезпечувати всі. А суть якраз була частково проблема з відеофіксацією. Знову ж таки, коли приймається закон і встановлюються законом строки введення, от якщо ми говоримо про єдину інформаційну судову систему, чомусь не порадилися з реалізаторами, яким чином її зреалізувати. Якщо ми візьмемо вже на сьогоднішній день, коли це трошки так затихло, раніше, ніж 1 січня 2022 року, ця система комплексно, повноцінно на 100% не запрацює. 22-й рік. Тому що тут проблема не в комп'ютерах там чи принтерах, а проблема в програмному забезпеченні. Якщо це комплексна система, вона включає в себе поєднання в одній комп'ютерній програмі, так би мовити, я там не є таким спеціалістом. Це є і програма діловодства суддів, це є бухгалтерські документи, це є програми комп'ютерні прокуратури, правоохоронних органів. Далі в нас же ж, ну, рішення суду без виконання нікому не потрібне. Це є з юстицією, з виконавчою службою. Тобто це має суцільна, потужна система і програмна, і так далі. Тому це зреалізувати за один рік чи за кілька місяців. Я, наприклад, відвідував Канаду, в них немає повністю такої комп'ютеризації. Якщо подивитися, то ми ще десь в якійсь частині навіть попереду йдемо, ніж і за кордоном. В Сполучених Штатах, я знаю, в одному штаті таку комплексну систему планували на 5 років. 11 років минуло, вона ще до кінця не впроваджена. Тому трошки заамбітні, як на мене, були оці плани, що вона запрацює вже і в такому повному режимі, як вона є. Хоча в нас дуже багато модулів працює на сьогоднішній день. Ми говоримо, власне, про цю інформаційну телекомунікаційну систему судову. Так. Тобто станом на цей момент, говоримо відверто, так як є, вона не працює. Повністю не працює, частково модулі працюють. Є, в першу чергу, веб-портал судової влади, на якому ви, в тому числі, можете собі сформувати автоматично рахунок на сплату судового збору. Раніше такого не було, треба було як адвокату рахувати там і так далі. Вам цю калькуляцію повністю дає. Є в онлайн-режимі порядок розгляду справи, де зараз ваша справа. Є доступ до рішення єдиного реєстру судових рішень. В нас проводяться відеоконференц-зв'язки. Тобто допитати свідка можна навіть і в іншій країні. У нас один судів, навіть допитували, чи в Іспанії, чи в Італії, якщо не помиляюся, свідка по системі відеоконференц-зв'язку. Тобто у нас технології, ну, не є такі вже аж відсутні, надзвичайно розвинуті насправді. Просто, ну, залежно, як хто це бачить, як використовують і так далі. Ну, і як завжди є куди прагнути і розвиватися. Я думаю, що рано чи пізно ця система запрацює в загальному, в цілому. Ще одне болюче питання. Суд присяжних. Ваше відношення до цього? Ну, якщо чесно, просто для мене це дуже болюче питання, для нас суд присяжних. Я його, не знаю, чи так правильно сказати, я його не сприймаю ні в будь-якій формі, такі як в Україні, ні такі як в Сполучених Штатах, там, чи в нашій сусідній нехорошій країні по відношенню до нас. Мені здається, що суспільство просто не готове брати на себе, і люди не готові брати на себе відповідальність, так як беруть на себе судді, приймати рішення, вирішувати людські долі. У нас територіальні громади чомусь, на жаль, не готові формувати цей список присяжних і делегувати найкращих членів громади разом з суддями приймати судові рішення. Ну, є дуже велика проблема з присяжними. Тобто, в принципі, їх як таких немає? Їх немає, коли вони є, приходять до роботи, їм пропадає бажання працювати, їх формують дуже важко. Минулий, це 3 роки вже, от якраз зараз ми знову будемо формувати, ми і організовували і прес-конференції, і залучали міжнародних організацій, вони допомагали там і буклети хотіли. Ми займалися залученням присяжних, хоча цим мав би займатися територіальні громади. Їм чомусь це взагалі не цікаво, на жаль. Ну, складно, тому що це, в принципі, йде саме відповідальність суспільства за певні кроки, рішення і дії. Що легше, легше, напевно, критикувати, ніж самому приймати рішення і брати на себе відповідальність. І відповідати за чужу долю, так, за людську долю. Це, насправді, доволі складно. Чи
У вашій роботі ви не відчуваєте тиск на себе з боку влади? Ну, якогось тиску я би не сказав, що його відчуваю. Десь є порозуміння з іншими державними органами, коли з якісь моменти буває якесь менше порозуміння. З ким але нема порозуміння? Якогось тиску такого я би не сказав. Ну, з ким от відверто, з ким нема порозуміння? Якогось такого відвертого непорозуміння, мені здається, немає. Не тобто можу абсолютно я сказати. Завжди все працює. Спілкуємося. Ну, бувають, кажу, ну, але якогось відвертого там неспівпраці, нерозуміння, небажання чи якісь чинити аж надзвичайно перешкоди. Буває періодично, але це, ну, як на мене, не зовсім критично. Чи дзвонять вам з вищих кабінетів і просять про якісь послуги? Ні, такого немає. Тобто ніхто не дає вказівки? Недавно, ну не так недавно, це наш все-таки і львів'янин на рахунок, пам'ятаю, обговорювали цей урядовий зв'язок, що телефонує там і в судах він є. Та ніколи немає ніякого урядового зв'язку, звичайні телефони всіх працюють і все. Ну, якогось тиску я б ніколи не сказав, що в нас був. За весь період часу, знову ж таки, скільки я працюю. Щодо фінансування, тобто реально, от ми говоримо зараз мовою цифри. Чи є фінансування на Львівську область, що стосується самих судів? Є фінансування. В принципі, як я і кажу, є достатнім. Як завжди, є до чого прагнути і бажання збільшувати фінансування. Одна з таких найтяжче вирішуваних ситуацій – це побудова нових приміщень судів. Оце найскладніше і найважче. Тому що всі решта потреби, вони, в принципі, з різними там пробуксуваннями, але вирішуються і забезпечення на сьогоднішній день на хорошому рівні, як на мене. З приходом нової влади заговорили про те, що судова система знову буде перезавантажена. Як ви думаєте, як це буде відбуватися? Ну, я все-таки вважаю, що це мало би бути якесь більше як продовження цього, що відбувалося. Ну, наприклад, навіть ті ж наші об'єднання судів, якщо ви знаєте, як воно відбувалося, в нас суди ми об'єднали по своєму баченню, прокуратура в нас об'єднана по-іншому, поліція ще по-інакшому. І десь логічно, і зараз я так чую, обговорюють все-таки, так би і мало бути, почати все-таки з адміністративно-територіальної реформи. Десь говорять про 7 районів, нехай спочатку пройде адміністративно-територіальна реформа, наприклад, 7 районів. Відповідно, буде утворено 7 окружних судів, 7 прокуратур, поліції, і так буде зручніше всім працювати однозначно. Ви думаєте, що тільки піде по частині об'єднання? Ви не думаєте про те, що зараз знову судів перезапустять і фактично по нові почнуть набирати? Ну, я, якщо чи немає таких розмов? Дивіться, я не думаю, що таке може бути, тому що набрати знову ж таки нових суддів, на якій підставі звільнити тих, які є. Є звичайна процедура, і як на мене, оце перекваліфікування. Ну, генпрокуратурі ми, як бачимо, змогли зробити. Ну, можливо. В цій ситуації, я думаю, що і з судами також все можливо. Все можливо, але я вважаю, що правильно є процедура дисциплінарних проваджень по суддях. Є скарга на дії судді, є для того кваліфікаційна комісія Вища рада правосуддя, нехай розглянуть справу дисциплінарну, що конкретно суддя зробив по конкретній справі, якщо дійсно є якісь порушення, відповідно притягнути до дисциплінарної відповідальності до одної чи до іншої з звільнення максимально, в принципі, як на мене. В Мін'юсті, власне, новий міністр юстиції звернув свою увагу на те, що суди, він вважає, що потрібно розвивати, ну так, як він назвав, приватні, так? Хоча я розумію, що він під цим мав на увазі, тобто це третейські суди. Ваше відношення до того? Це фактично приватні суди? Ну, я негативно однозначно відношуся. І знову ж таки, як і з судом присяжних, я вважаю, що мають професіонали працювати. У мене колега один каже, коли десь неякісно щось зробили, що понабирали по оголошенню, ну так кажуть. Мають професіонали займатися своєю роботою. Професійні судді, які готувалися, до яких можна застосувати дисциплінарне стягнення, якщо вони зробили щось не так. Які стресостійкі, готові брати на себе відповідальність. А ну, приватники суд, той же суд третейський. Ні, ну, у нас працюють третейські суди. Я знаю, що працюють. Звичайно, що працюють, є свій результат, але ну, це на якусь тільки зовсім окрему категорію справ, я знову ж таки за домовленістю сторін. Ну, але це можливо. Чому в європейських країнах, скажімо, тобто ці суди є доволі розвинуті? Чому ми не можемо бути, скажімо так, такими ж? А чого треба кудись дивитися? А чому ми не можемо створити свою систему і просто хороші професійні суди утворити, які будуть розглядати справи? Я думаю, що це можна зробити. Я думаю, що основна проблема є в тому, що у наших судах справи затягуються на роки. Навантаження є суддів просто колосальне. І в людей обурення від того просто зростає. І якимось чином потрібно, грубо кажучи, це розвантажувати, так? І ці справи, які можуть розглянути інші суди, напевно, все-таки варто, ну, якусь категорію судів, можливо, справді відрядити, тобто і зробити абсолютно іншу. Ну, але так? Дивіться, є ж прості, елементарні навіть способи розвантажити суди, просто треба взятися та й це зробити. Якщо взяти тільки 20%, орієнтовно, 20% судових справ оскаржуються в апеляційному порядку. Тобто 80% судових рішень, вони залишаються
розглядається в суді першої інстанції. Значну частину можна віддати тим ж нотаріусам. І не потрібно з кожною там незрозумілістю зразу звертатися до суду. Є величезна категорія справ, ну крім заповнення штатів. Дякую. Суддів. Дякую. Наш час дуже обмежений. Я нагадую нашим глядачам, що ми в ефірі на телеканалі «Перший Західний» щочетверга. Приєднуйтесь до нас.